Кавий гарний футбол. Оточенко. Олексій зараз приймає, віддає на партнера і в положенні поза грою. Дорож знаходиться. Давайте познайомимо Парницького. Парницький пробиває, не вдається. І вже підхоплення за Поповим. Сергій тут немає фолу. Павлюков може пробивати. Удар! На місці голкіпера скакив. Хороший. Кидання Яковенко. Забирає голкіпер. Удар від Лотовченка. Занадто високо в цьому епізоді. В атаку дальньою передачею. Шукає Литовченка. Литовченко вривається в цей простір. Ну, за таке пенальті не дадуть безперечно. Через якого будується саме гра своєї команди. Яковенко приймає. Закидає на Литовченка. Можна грати. І Литовченко робить 1-0 в нашому матчі. Можна відкривати рахунок. Це і є. І Яковенко зараз знаходить Литовченка. Розрізаючи передачу заспічно, через якого будується саме гра своєї команди. Яковенко приймає, закидає. Закидає туди далеко, там Яковенко, можна забивати, зараз було, моменті ще біля воріта. Ковальський, Литовченко, можна зараз пробивати, було Олексій, Олексій таки пробиває і на місці голкіпера скакив. В цьому епізоді три, потенційний вихід від Гашка, Дорошенко, вирізає на Литовченка, немає положення поза грою, Литовченко буде прибирати під себе, проти нього Бериченко, Литовченко, не забиває Олексій в цьому епізоді. Біля м'яча. Владислав виконує подачу. Момент! І можна там замикати. І м'яч в сітці. 2-0 стає рахунок. Як ми говорили, що чудова подача не проходить даремно. Дорошенко. Біля м'яча. Владислав виконує подачу. Момент. Хопання, Бобко пробиває. Ну і Крикун на місці в цьому епізоді. Помилка. І вже скакує в своїй атаці Бровко. Пробиває. Вище воріт. Удар від Дмитра Бровко. Потрібно дійсно бити. Удар і Крикун на місці. У кіпера. Закидання на Магулу. Магула міг зараз скидати. Там є партнер. І Крикун виходить перший забирати. Реалізувати свої нагоди. Ман. Борисков виконує навіс. Подача. Дорошенко пробиває. І Бровко буде пробувати. Це удар. Влучає стінку. Добивання від Бровко. Крикун. І забирає Володимир із другої спроби також м'яч. Попов на Гончарова. Гончаров забігає за спини захисникам Гашка. Потрібна допомога від партнерів. Бровко. Бровко приймає, навішує. Вперед. Загружає Дмитра Бровко. Бровко проти Косіка.
Один в один обігрує. Навішує. І Крикун забирає в руки. Зіграно в м'яч. Тут Литовченко набирає спринт від Олексія Литовченка. Можна третій забивати. Не забиває Олексій. Шушко пробиває. Вище воріт в цьому епізоді. Вагома втрата для СК Києва. Гончаров. Удар. І заміна. Олі. Косик кидає аут. Литовченко пробиває після скидки Борискова. Переведення на Гончарова. Микита входить в карний майданчик. Ну а там уже не вдається в нього щось витиснути більше з цього епізоду. Проходить опонента. Далі ворож на Гончарова. Микита прострілює. Підхоплення, ударить Маговий вище воріт в цьому епізоді. Хороший момент. Переведення. І не забуває скаків. І все. Матч завершено. Перемога команди Гашика з рахунком 2-0.